Так, колего, що ти робиш? Пишу. Що саме? Ну, дай заяву на звільнення. Та ні, не жартуй так, що там? Ну, Віо, розпочалась осінь, літо закінчилося. Що роблять школярі зараз в школі? Всі пишуть твір на тему, як я провів літо. Ну ти ж не школяр, ти телеведучий. Тим більше ми вступаємо твердо у новий сезон і кажемо вам усім доброго ранку, як ми за вами скучили. Нарешті перший прямий ефір. Ми вас всіх дуже любимо і розпочинаємо. Доброго ранку, дорогі телеглядачі телеканалу Тиса 1 і ті, хто дивиться ранок на Тисі. Ми дуже щасливі знаходитись тут в студії, тому що мали невелику відпустку, яку ви, мабуть, помітили, а може і не помітили. Добре, якщо ви не помітили, але тим не менше зараз ми вже у прямому ефірі і ви можете до нас долучатися. Номер на 616191, якщо мені не зраджує пам'ять, за місяць могла його забути, але ні, насправді. Номер наш ви знаєте, і тому телефонуйте нам і розповідайте, як ви провели літо, нам дуже цікаво, тим більше це сьогодні наша тема. Будемо розповідати, чим ми займалися в літню пору. І перший починає Михайло. Справді, я так, тут можеш, зроблю промову. Можеш, давай. Для Михайла літо 2014 стало дуже-дуже знаковим. Воно стало переломним в моєму переломним житті. Переломним і дуже знаковим, адже він вперше і востаннє, я сподіваюся, зламав руку. Так. Михайло, де твоя рука? Дай доламаю. Ось вона. Тут Михайлова рука. Зараз ви зможете навіть фото побачити, як він бідний виглядав. Але був все б нічого, але сталася ця прикра подія. За два дні до іншої дуже важливої в моєму житті події. Ну, по-перше, я ще був на суперкемпі, а зараз ви вже бачите, яка друга подія трапилася. А друга подія, мій колега одружився, можете телефонувати і вітати його. Як бачите на фото, наречена не я, а набагато краща дівчина Крістіна. І ми всім колективом вітаємо Михайла, бажаємо йому щасливого, подружнього, сімейного життя. Вітайте його і ви. От бачите, як Михайло гарно літо провів, але чомусь більше говорю я, ніж він. Розказуй про враження від одруження. Ну, просто ти про все знаєш, в принципі. Це слово тобі. От, так от, якщо у вас вдома є дві сходинки, то можете викликати мене, я покажу вам майстер-клас того, як на двох сходинках зламати собі руку. Я це вмію робити практично, не теоретично, от, але краще, звичайно, що аби таке не траплялося. Тому що це трохи прикра подія мого літа. Я сподіваюся, що більше ніхто таких подій не мав. Хоча з іншого боку, я от не знаю чому, але помітив, що коли я ходив з бандажем, я щодня помічав інших людей, в яких були проблеми з рукою. От до того, після того, я вже цього не бачу. В момент, коли в мене була така прикрість, я бачив інших людей з таким самим. Це, мабуть, ну, якась, не знаю, всесвітня така... Так, ти ще дуже багато говориш про свою травму, а мало говориш про щасливий період, який розпочався в твоєму житті. Як це бути одруженим чоловіком? Розкажи мені. А то я так боюся. Ти плануєш бути одруженим чоловіком? Я коли планую бути заміжньою жінкою. Ну, насправді, для мене нічого абсолютно не змінилося. Все було прекрасно до весілля, все було прекрасно на весіллі, все було прекрасно і є прекрасно після весілля. Тому ті, хто одружений, вони це і так знають, хто не одружений, спробуйте. У вас це буде, мабуть, по-своєму якось, тому можливо, що не буває все однаково у всіх людей. Ой, друзі, я цього літа заміж не вийшла. Так, але можливість була. Можливість у неї була, тому що в неї з'явився прекрасний кавалер, навіть, можна сказати, потенційний зять, от, якого ви так само зараз зможете побачити трішечки пізніше, оскільки наша Віолетта відпочивала. Віолетта відпочивала в сонячній Болгарії. Зараз ви маєте можливість побачити, насправді, дивовижна країна, від якої у мене купа гарних вражень. Що я зробила? Які висновки зробила від відпочинку? Відпочинок і читала. Треба вивчити англійську мову. Це ми зустрілися з українцями, їх там насправді дуже багато, і всі співають українську народну. А це зять! Це зять, який вже знаходиться в Жденієві і допомагає мамі і татові Віолетти по господарству. Як бачите, видно відразу, що наш справжній гуцульський хлопець. І дуже скоро, я сподіваюся, що в мене буде можливість побувати на весіллі цієї прекрасної пари. Яку можна назвати кава з молоком. Ой.
Насправді, не лякай мою маму. Досить. Це такий собі друг із Болгарії, тільки друг, який працював у нічному клубі. Я кожного вечора його бачила, тому вирішила зробити фото і трішки налякати маму. Ім'я якесь таке екзотичне, що я його насправді і не пам'ятаю, як його звати, але фурор він зробив у моїй сім'ї, так це точно. Насправді, друзі, що хочу вам сказати? Обов'язково відпочивайте, кудись їздіть, адже, як сказала нам одна людина, якщо ви живете без подорожей, то ви проживаєте тільки одне життя, а якщо ви подорожуєте, то ви подорожуєте маленькими уривками, і це окреме життя. Я знайшла багато друзів, яким, до речі, хочу передати вітання, бо вони мене просили це зробити. Так. Великий привіт Міші Коваленку, ну а також Лесі Матерній і всім-всім, хто був зі мною на цьому відпочинку. Ну ось так.